Про безпеку на воді і не тільки. Далі поговоримо з Артемом Чернишом, провідним інспектором відділу технологічної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у місті Києві. Вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас. Відділ техногенної безпеки. Добре. Пане Артеме, за минулі вихідні 66 людей загинуло на воді. І це тільки вихідні. Розкажіть взагалі, яка ситуація з початку року? Так, на жаль, зараз за вихідні ми наблюдаємо збільшення кількості загиблих на водних об'єктах по всій Україні, в місті Києві, через те, що аномальна спека, відключення світла, люди вибирають відпочинок саме з купанням на пляжах. В Україні з початку року станом на сьогодні 714, на жаль, загиблих на воді, в місті Києві 35. 81 дитина в Україні і 3 в місті Києві. А які головні причини того, що люди тонуть на водоймах? Самі головні причини – це нехтування вимогами правил безпеки на воді. Це в 301 наказі. 301 наказ МВС затверджені правила. Люди нехтують, відвідують в нетверезому стані, купаються там, де не пристосовані місця. Таке запливають далеко, там, де немає рятувальників. Це все призводить. А хто частіше гине? Трагічних випадків. Діти чи дорослі? Частіше дорослі, але, на жаль, також багато дітей. Пане Артеме, часто діти або підлітки, я думаю, що це не для кого не секрет, самостійно, без дозволу батьків або навіть не повідомляючи їх, йдуть до водойм. Особливо от в такий період, в літній, як зараз, дуже спекотно. А далі стається те, що стається. От що треба робити, щоб таких трагедій було якомога менше? Ну, ми зі свого боку проводимо постійно інформаційно роз'яснювальну роботу серед дітей і серед дорослих, щоб дорослі не пускали дітей без нагляду на пляжі купатися. І також, щоб дорослі зі своїми дітьми проводили так сказати, профілактичну бесіду, щоб пояснили батьки, щоб діти не купались самі на непристосованих місцях, не облаштованих, там, де немає рятувальників, знову ж таки. Ну, а як взагалі треба поводитися на воді в спеку з огляду на кількість людей на пляжах? Ну, в спеку потрібно занурюватись повільно, тому що буде перепад температури тіла різкий. Це може сказатися на тому, що людина навіть втратить свідомість може від цього. А чи варто пірнати з головою під воду в спеку? Я думаю, що це потрібно якось робити так поступово і не на глибині, а спочатку біля берега, бо на глибині дуже великий перепад температури, знову ж таки. Ну, це потрібно все враховувати. Пане Артеме, якщо люди вже вирішили відпочити біля води, то куди краще йти? Як правильно обирати місце відпочинку? Дивіться, в місті Києві купальний сезон місцеві органи виконавчої влади офіційно не визнавали. Через те, що військовий стан і існує ймовірність додаткового забруднення дна і все. Але попри це місцеві органи виконавчої влади облаштовували пляжі, виставляли там рятувальні пости. То я вважаю, що краще обирати такі пляжі для відпочинку. А які головні причини, і точніше, які головні помилки під час порятунку людини на воді? Головні помилки, що люди можуть не оцінити свої власні сили і піти на допомогу людині. І може трапитись так, що в той людини, яка тоне, в неї спрацьовує інстинкт самозбереження, і вона може нашкодити, залізти на ту людину, яка по неї пішла у воду і, ну, також її за собою може втягнути. Це потрібно розраховувати свої сили.
Дякую вам дуже, пане Артему, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Артем Черниш, провідний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДЦНС України у місті Києві.